Всім привіт! З вами моя улюблена рубрика «Не допиздюнькав». Хочу повернутися до відео про встановлення Magento, бо з моменту його створення пройшов майже рік, і за цей час я дізнався декілька цікавих речей, якими, звісно, хочу поділитися з вами. А саме, що може позитивно вплинути на швидкодію докеру та самої збірки Марка 6. Тому поза планом спішу з вами цим поділитися. Приєднуйтесь до телеграм-каналу та до телеграм-групи, що буде для вас зручним каналом комунікації та взаємодії зі мною, і якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задавати їх особисто до мене. Також хочу поділитися посиланнями на інші платформи, де мене можна знайти, якщо, звісно, вам цікаво. А якщо ви бажаєте підтримати мене та розвиток цього каналу, ви можете задонатити мені на сервісі BuyMeACoffee або за допомогою Монобанки. 50% усіх зібраних донатів протягом цього курсу будуть передані на підтримку наших воїнів-героїв у лавах ЗСУ. Щоб не пропустити виходу нових відео та корисних цікавинок, підписуйтесь на канал, тицькайте дзвіночок, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Починаємо. Інформація з цього тайм-коду буде присвячена юзерам, які використовують саме macOS. Якщо у вас Linux, то взагалі ви проблем з докером не повинні мати, а якщо у вас Windows, то доведеться користуватися саме Docker Desktop, але з VSL 2. І по ідеї, жодних проблем ви не повинні відчувати так само. Головне, не користуйтеся докером без VSL. Тож, якщо ви не маковода, можете сміливо гортати до наступного тайм-коду. Там буде корисна інформація, яка не стосується налаштувань саме системи, а власників маків попрошу залишитися. Тож та тулза, про яку я кажу на заміну Docker десктопу, називається OrbStack. Давайте одразу її загуглимо. І за першим посиланням OrbStack.dev ми переходимо. Тут є прев'юхи, щоб подивитися, як вона виглядає, і великої різниці ви насправді з Docker Desktop тут не побачите. Функціонал схожий, мета схожа. Єдине, на що тут варто звернути увагу, це на розділ Feel the Difference і подивитися на метрики, де нам кажуть, що OrbStack швидший та кращий за усіма параметрами. Він швидше завантажується системою, він менше навантажує процесор, має ліпшу пропускну здатність для мережі та менше виїдає пам'яті. І ці метрики мене дійсно захоплюють, але в мене MacBook на ARM чіпі, то навіть з Docker Desktop я не відчуваю сильної проблеми саме у швидкодії. Але якщо у вас Mac на Intel чіпі, можливо, ця тулза дійсно стане вам у нагоді. Тож ви можете її завантажити, встановити. Якщо у вас вже запущений проєкт, то зупиніть контейнери, перейдіть до Docker Desktop, який у вас налаштований вже і встановлений, перейдіть у налаштування і тут вимкніть чекбокс «Запускати разом із системою». І після цього просто закрийте цю програму. Далі, коли ви вже встановите OrbStack, він буде виглядати ось так, і візуально він простіший, і використовує UI від самої macOS. Як бачите, контейнери, які стосуються поточного проєкту для курсу, в мене вже розгорнуті за допомогою OrbStack. Тут я хочу звернути вашу увагу, що навіть якщо ви вимкнете Docker Desktop і перед цим зупините контейнери, потім встановите OrbStack та запустите його і запустите команду bin start, у вас жодних помилок не буде. Але проєкт після цього працювати не буде. Ймовірно, це пов'язано з іміджами. Візуально схоже на те, що вони не перестворюються, але і налаштування або файли вони гублять. Тому я радив би тримати окремо проєкт, який ви встановлювали за допомогою Docker Desktop, просто зупинити його, потім встановити та запустити OrbStack і встановити новий проєкт наново. Це буде швидко і зручно, якщо це буде чиста Magento. Якщо у вас існуючий проєкт, то трохи більше часу це займе, але тоді ви зможете оцінити швидкодію і зручність роботи саме з OrbStack. Тож, якщо вас це зацікавило, welcome! Друге, на що я хочу звернути, це саме на збірку 6, яку я порадив
у відео про встановлення Magento. Вона сконфігурована таким чином, що використовує дані для запуску та налаштування PHP з певних файлів конфігурації. І за замовчуванням певний параметр вказаний з мінімальним значенням. І це буде впливати вже на швидкодію самого PHP. Особливо це відчутно, коли ви, наприклад, відкриваєте адмін-панель, переходите в каталог Products, і коли у вас там багато продуктів, адмінка буде завантажуватися дуже-дуже повільно. І насправді, коли я записував те відео про встановлення, я сам про цю проблему не знав. Знову ж таки, бо на RM-чіпах це не так помітно. Але незалежно від того, яке у вас залізо наразі, яка у вас система, ви зможете збільшити значення, що позитивно повинно вплинути на швидкодію. Тож, з чого ми почнемо? Ми відкриваємо наш проєкт у зручному для вас редакторі, в мене це PHP Storm, і візуально він трохи змінився. І зверніть увагу, що ми відкриваємо проєкт не з директорії SRC, а саме з корньової директорії, де в нас зберігаються ще YAML файли, які нам потрібні для налаштування Docker контейнерів. А саме нас цікавить оцей файл compose.dev.yaml. А у відео про встановлення Magento там у нас була версія 2.4.5, і тих змін, яка зазнала збірка 6, ще не відбулося на той момент. Тому якщо ви прийшли ще з минулого відео, то у вас тут замість compose.dev.yaml може бути файл docker compose.dev.yaml, тільки без літери A. Невеличка відмінність, просто перейменували файли. Всередині вони залишилися тими самими. Можливо, з мінімальними відмінностями. Тож відкриваємо compose.dev.yaml. І тут нас прокидаються волюми. Волюми нам потрібні для того, щоб ми могли синхронізувати локальні файли, які в нас лежать, і ті, які потрапляють до Docker контейнеру. І тут ми бачимо навіть коментар, що використовуєте тільки ті директорії, з якими ви відповідно будете працювати. І в цьому разі нема сенсу синхронізувати, наприклад, pub директорію чи vendor, бо там багато файлів, і це дуже сильно буде впливати на швидкодію. Але знову ж таки, якщо у вас Linux, у вас цієї проблеми не буде, бо файли не дублюються, вони дійсно лінкуються. І в цьому разі ви можете відкрити ось цей файл compose.dev.linux, скопіювати його вміст і вставити ось в цей файл. Тоді у вас будуть синхронізуватися абсолютно усі файли. І вам не доведеться вказувати волюм на якийсь конкретний файл, який ви захочете синхронізувати. Не впевнений щодо Windows VSL, але на macOS так точно не потрібно робити, тому я відміняю ці зміни і буду вказувати покроково тільки ті файли, які нам потрібні. А потрібен нам файл для початку, який знаходиться у директорії SRC, pub index.php. І поруч з ним ще лежить user.ini. В них обох ми будемо змінювати контент, тому нам потрібно прикинути волюми на обидві директорії. Дублюємо останній незакоментований рядок і вказуємо тут pub, спочатку index.php, а потім ще user.ini. Ми зберігаємо цей файл. Коли ми змінюємо файли конфігурації для докеру, тобто YAML файли, нам необхідно обов'язково перезапустити контейнери. Так як в мене вони ще не були запущені, мені знадобиться всього лише команда bin start. Якщо у вас проект вже був запущений, тоді можете використати команду bin restart. Зайвий раз ви це можете перевірити за допомогою команди docker ps. І як бачите, зараз в мене нема активних контейнерів. Тож я запускаю команду bin start. Візуально ніби все окей. Повертаємось до нашого браузеру і вводимо наш домен для поточного проєкту. І як бачимо, Magento в нас запустилася. Тож тепер ті файли, які ми синхронізували, це index.php та user.ini, нам знадобляться. І почнемо ми з index.php. В PHP є команда, яка дозволяє виводити налаштування саме для PHP. І називається вона php-info. І після її виводу ми можемо одразу прописати DAI. Тобто нічого далі не робити, зупинити виконання усіх скриптів. Оновлюємо сторінку. І тут вже замість Magento ми бачимо табличку з інформацією щодо нашої версії PHP. По-перше, це сама версія. Тут ми бачимо файли .ini, де ми можемо конфігурувати PHP. І відповідно основний файл вказаний тут. Але нас він не цікавить. І нижче буде табличка з усіма параметрами, які ми можемо конфігурувати. І нас цікавить тільки один, і він називається Memory Limit. Давайте через пошук його знайдемо.
Ось він. І в обох колонках ми бачимо local value, master value, і вони однакові. Це 756 МБ. Нам цього недостатньо, ми це значення хочемо змінити, і тому можемо вказати максимальне, яке ви вказали чи у Docker Desktop, чи у OrbStack. Звісно, можете менше, просто щоб перевірити, як це працює. Тож ми повертаємось до user.ini, який знаходиться саме у папці pub. Бо зверніть увагу, що такий самий файл знаходиться у директорії src, але зміни в ньому ні на що не впливають. Тож, змінюємо тут 756M, тобто мегабайт, на 6G, тобто на 6 гігів. І це значення ми змінюємо для local value. Та щоб змінити master value, нам потрібно ще відкрити файл, який називається nginx.conf.sample. І ми на нього не прокидували volume, тому що це вже зроблено за нас. Якщо ми відкриємо compose dev YAML, то ми побачимо, що цей файл conf.sample синхронізується всередину контейнеру під назвою вже nginx.conf. Тут нам потрібно знайти також це значення 756M, але знайти треба не перше з пошуку, бо тут їх два, а останнє, яке знаходиться плюс-мінус на 200-му рядку. Можете ще шукати по Max Execution Time 18 тисяч, так буде легше орієнтуватися. Тож тут це значення ми також змінюємо на 6 ГБ. Після цього ми повертаємо, звісно, в термінал і знову ж таки перезапускаємо контейнери, бо нам відповідно потрібно перезапустити сервіс PHP. Оновлюємо сторінку і бачимо, що вже для значення Memory Limit, тобто для конфігурації, значення для local value та master value оновилося, і в обох тепер 6G. Після цього просто прибираємо за собою у файлі index.php, зберігаємо, переконуємо, що Magenta в нас не пала, все працює, і тепер ви можете користуватися далі та зацінити перформанс, який тепер маєте. Що ж, залишилось чекати зовсім трохи до виходу останнього відео з курсу про фронтенд другої Magenta, а поки що можете підписатися на телеграм-канал та на телеграм-групу, щоб не пропустити анонсів та нової інформації щодо майбутніх відео та нових ідей. Звісно, буду щиро вдячний за донати. Надіслати їх можна за допомогою сервісів BuyMeACoffee та Monobank. І нагадую про те, що 50% усіх зібраних коштів буде передано у кінці курсу на підтримку ЗСУ. Що ж, до дуже скорої зустрічі. Па-па!